троп, бути представником мешканців прилеглих будинків до автогаз-заправочного пункту номер 8, вулиця Панянка, 19, Полтава, представляти у відповідних установах та організаціях, незалежно від форм власності та галузей, належності, в тому числі до МВС України та інших компетентних органів та установ, з питання правомірності розташування та функціонування АГС номер 8 за адресою вулиця Панянка, 19, міста Полтави, для чого уповноважити роботи від нашого імені заяви, як усні, так і письмові, подавати заяви від нашого імені, документи, отримати довідки та інші документи. Немає заперечень? Немає. Прошу голосувати мешканців прилеглих територій. Єдиноглас. Єдиноглас. Тепер у нас іншого немає. Давайте тут є представник громадськості, пан Дащенко. Жалко, що тут немає деяких обраних народних депутатів. Я не буду говорити кого. Мовчи! Я не буду поки називати тих народних депутатів, які були причастні до лобіювання. Я вірю, що народні депутати, які обрані в місті Полтаві, будуть захищати інтереси. Тепер я хочу надати слово людям.